дорогі вчителі зарубіжної літератури! Із великою радістю я хочу представити вам оновлений підручник «Зарубіжна література» для 8 класу загальноосвітніх навчальних закладів з українською мовою навчання. Він створений авторським колективом у складі Ольги Ніколенко, Марини Зуєнко і Богдана Сторохи. Багато років ми віддано і з любов'ю працюємо для вас. Тож ми сподіваємося, що ви виберете наш підручник під час конкурсного відбору підручників 2021 року і надішлете відповідну заявку. Предмет «Зарубіжна література» є дуже цінним для нашої України. І з ним зростало і змужніло нове покоління справжніх патріотів. Зарубіжна література слугує справі збереження людяності, нашої свободи, моралі і культури. У нашому оновленому підручнику із зарубіжної літератури для 8 класу учні матимуть змогу мандрувати різними країнами і літературними епохами. Перед восьмикласниками вперше відкриються скарби античності, середньовіччя, відродження, бароко і класицизму. З українськими школярами у їхніх духовних пошуках стануть поруч Гомер і Данте, Вергілій і Горацій, Франческо Петрарка і Вільям Шекспір, Мігель де Сервантес Сааведра і Мольєр та інші митці світу. Але в нашому підручнику не лише золота класика. Ми прекрасно усвідомлюємо, що сучасним молодим людям потрібні сучасні книжки, сучасні герої та героїні, сучасні виклики. І тому в нашому підручнику для 8 класу ви знайдете твори сучасної польської письменниці Барбари Космовської і американського письменника Річарда Баха. Вони допомогли розібратися в собі багатьом підліткам за кордоном, допоможуть і нашим знайти правильний життєвий шлях. У нашому підручнику чимало корисної інформації. Це художні тексти, розповіді про письменників, коментарі, ілюстрації. Є також і мультимедійні матеріали. Це аудіохрестоматія, відеохрестоматія художніх текстів, експрес-уроки. До підручника також створено новий зошит для контрольного оцінювання із компетентнісним підходом. А символом нашого оновленого підручника із зарубіжної літератури для 8 класу став герой одноіменної повісті Антуана де Сент-Екзюпері «Маленький принц». І це не випадково, адже саме цей письменник навчив нас дружити, дбати про свою планету, поливати улюблену квітку і бути відповідальними за тих, кого ми приручили. Антуан де Сент-Екзюпері склав молитву, яка допомагала йому у найскрутніші моменти його життя. Можливо, комусь із вас або вашим учням вона теж допоможе на початку 21 століття. Ось вона, ця молитва Антуана де Сент-Екзюпері. Господи, я прошу не чудес і не міражів, а сили для кожного дня. Навчи мене мистецтву маленьких кроків. Навчи мене правильно використовувати час мого життя. Подаруй мені здатність відрізняти першорядне від другорядного. Збережи мене від наївної віри, що все в житті має відбуватися легко. Подаруй мені ясне усвідомлення того, що труднощі, поразки, падіння і невдачі є невід'ємною частиною мого життя. Завдяки їм ми стаємо дорослішими та впевненішими. Пошли мені в потрібний момент того, у кого вистачить мужності сказати мені правду, але сказати її з любов'ю. Ти знаєш, як сильно ми потребуємо дружби. Дай мені бути гідним цього найпрекраснішого і найніжнішого дарунка долі. Наділи мене фантазією, щоб у потрібний момент і в потрібному місці подарувати комусь тепло. Зроби мене людиною, яка вміє достукатися до інших. Навчи мене мистецтву маленьких кроків. Сьогодні у наш нелегкий, складний час нам дуже потрібно це мистецтво маленьких кроків. Тож вирушаймо маленькими кроками вперед,
разом із найкращими книжками світу.